Він став головою правління обласної організації Національної спілки журналістів України у 2012-му. Йосип Ядуха, дядько одіозного губернатора Василя Ядухи, сьогодні залишає свою посаду. Тільки разом спільними силами ми можемо відстоювати свої професійні інтереси, творчі можливості, врештою шматок буденного хліба. Разом, та не єдині. Шестеро з 31 делегата визнають роботу правління незадовільною. Звинувачують керівників у аморфності та недотриманні професійних стандартів. Коли ми отам от стояли, коли була революція гідності, в цих от каструльках на голові з заклеєними ротами, обласної спілки не було. Серед кандидатів на посаду наступника Йосипа Ядухи – заслужений журналіст України Світлана Кабачинська та головний редактор обласного видання «Подільські вісті» Петро Лічман. Останній перемагає. За нього віддав свій голос 21 спілчанин. Давайте дивитися, як в Європі. Якщо приходить президент, він дякує всім абсолютно. Да? І тим, і прихильникам, і не прихильникам, опозиції, і не опозиції. Одразу після голосування двоє спілчан – Тетяна Колісниченко та Світлана Кабачинська – оголошують про призупинення свого членства у спілці. Своє рішення пояснюють тим, що вважають нового голову правління зразком античеснот у журналістиці. Перебувати в цій організації нормальний, чесний журналіст, який сповідує правду у своїй діяльності, не може. Через те сьогодні я призупинила своє членство в обласній організації спілки журналістів, поки нею керуватиме Петро Лічман.